Це село Правдівка Ярболинецької селищної тергромади. Від початку повномасштабного російського вторгнення його жителі, зі слів старости Наталії Костенко, займаються волонтерством. Допомагають українським військовим. У вільний від роботи час смаколики для українських військових роблять вчительки сільської школи – Світлана Костенко, Наталія Борбуцька і Оксана Назаренко. Кажуть, одна з їх улюблених страв – пиріг малай. Швидко замішується, швидко випікається і швидко з'їдається. Коли ми привозили, то вони казали, що це торт. З'їли кусочок торта, побували вдома. Світлана Костенко і Наталія Борбуцька пригадують, як у лютому 2022-го почали волонтерити. Ми просто взяли всі свої сили в руки і почали допомагати, почали готувати обіди, почали готувати випічку. А тим більше, коли ми бачили, що воно потрібне, воно необхідне, і ми можемо внести хоч маленьку часточку для нашої перемоги, то це надихало нас ще більше працювати. Ще одним таким було поштовхом, коли вирішили допомагати і прибігли на територію нашої школи. Була велика кількість людей, які їхали хто машиною, хто бусом, хто тачкою, хто мотоблоком, везли різні продукти, які тільки можна. Кожен хотів допомогти всім, чим міг. До цього часу, кажуть вчительки, продукти приносять селяни, фермери і підприємці. Наші смаколики готові, і їх ми від щирого серця хочемо відправити для наших захисників. Бажаємо їм перемоги, швидшої перемоги, чекаємо їх всіх живими додому. Домашню випічку для українських військових роблять пенсіонерки в колишньому Закрійниця, вчителька та зоотехнік Марія Мельник, Ольга Романішина та Неоніла Боричко. Ще одну порцію спекли, зараз будемо робити замість на другу порцію. Робимо спочатку опару, розводимо дріжджі, сипемо цукор, щоб нам опара підійшла. Зараз опара підійде, ми поки будемо чекати чуть-чуть, а потім будемо робити замість. Поки підходить опара, волонтерки співають українських пісень. Далекі в дорозі, під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе? Замість підсніжників крові сльоза, чи чуєте в небі? Іде в нас війна. Ольга Романішина розповіла, співають у церковному хорі, разом із тим моляться за мир в Україні і здоров'я для її захисників. Коли в нас кінчається служба, вже молитви кінчаються, і обов'язково ми співаємо многі еліта хлопців. За здоров'я хлопців. За здоров'я хлопців. Це многі еліта, це чи піс, чи не піс, обов'язково в нас священник так запровадить, що і зразу він так об'являє, що тепер нашим хлопцям, нашим захисникам многі еліта, і ми всі, вся церква співає. Сотвори! Господи, многая літа. Жінки напекли пиріжків із вишнями на черзі з яблуками. Марія Мельник каже, готують із усього домашнього. Масло домашнє теж. Поки, слава Богу, тримаємо ще корову, поки в селі. Все своє, молочко, все, і мука теж з нашого поля, не куплена, не магазина. Яблучка теж наші домашні, садочка, вишня, все в нас є, слава Богу. Аби ще тільки мир і спокій до цього всього, і здоров'я, щоб було всіх. Для всієї України, щоб наші хлопці витримали там всю нагрузку, яка є, щоб не мерзли, щоб Господь їх охороняв. Тісто для пиріжків замішує 82-річна Неоніла Боричко. Говорить, разом із випічкою займається вишиванням. Багато в мене є вишитих картин. Я би хотіла продати їх. Ну, може, не всі, може, я знаю. Щось хлопцям допомогти. Чи купити якісь, я знаю, що їм треба. Тепловізори, дрони. В адмінбудівлі села Правдівка працівники культури Ярмолинецької селищної тергромади облаштували кухню і квасять капусту. Ой, отак. Нам тертила раніше.
всі долучаються зараз, і ми долучаємося до того, що треба хлопцям допомагати, а хто інакше, як не ми. Хочемо ми того, не хочемо, час сам нас знаходить. Зараз всі працюють для спільної перемоги. Ми вже не перший раз квасу, ми заготовляємо для хлопців. Хлопці чекають підтримки від нас. Завдяки нашій підтримці їм там не так важко це все переживати. Тому що як колись звісточка з дому від людей, них тоді хоч дух бойовий піднімається. Здебільшого продуктами харчування допомагають українським військовим жителі села Правдівка. Таких 900. Волонтерять, зі слів старости Наталії Костенко, у кожній хаті. Разом із жителями сусідніх сіл купили 3 автомобілі для військових. Дане авто було зібране військовому, який є жителем нашого села. Так як для бойових завдань потрібно пересуватися, постійно змінювати місце локації, а пішки це доволі складно для них. І вони звернулись про допомогу, і ми усіма силами зібрали їм на автомобіль, який наразі, дякувати Богу, цілий, служить їм і допомагає наблизити нашу країну до перемоги. Наталія Костенко каже, допомагатимуть захисникам, поки в тому буде потреба. Ми повинні їм допомогти, тому що перемога – це саме головне, що ми хочемо на теперішній день. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.